У відео обговоримо випадки, коли ФОП, фізична особа-підприємець, зобов'язана сплачувати військовий збір. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Якщо вам актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. З одного боку, питання, коли ФОП має платити військовий збір, досить зрозуміле. Але з іншого боку, мене досить часто питають, коли ФОП зобов'язаний, а коли не зобов'язаний платити військовий збір. Зокрема, часто питають і в коментарях під відео. Саме тому я вирішив зняти на цю тему окреме відео. ФОП може перебувати як на загальній системі оподаткування, так і на спрощеній системі оподаткування. В залежності від системи оподаткування, власне, і відрізняється сплата військового збору. До речі, на моєму каналі вже є відео, в якому я розказав про всі податки ФОПа на спрощеній системі оподаткування у 2020 році. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкастці. Хто не пам'ятає, військовий збір становить 1.5% і його ввели в липні 2014 року до 2015 року. Проте досі його так і не відмінили і він залишився. ФОП на загальній системі оподаткування сплачує військовий збір у двох випадках. По-перше, військовий збір сплачується з доходу, а саме з чистого прибутку, а не від загального обороту. Військовий збір в таких випадках сплачується один раз в рік і він сплачується протягом 10 днів з моменту закінчення звітного періоду. Звітний період щороку для ФОПів на загальній системі оподаткування закінчується 10 лютого, отже військовий збір потрібно заплатити до 19 лютого кожного року. Наголошую додатково ще раз, військовий збір ФОПи на загальній системі оподаткування платять від чистого доходу, а не загального обороту. Інший випадок, коли ФОП на загальній системі оподаткування платить військовий збір, це у разі виплати офіційно найманим працівникам заробітної плати. В таких випадках ФОПи на загальній системі оподаткування зобов'язані утримати 1.5% військового збору. Тобто, як підсумок, бачимо, що ФОП на загальній системі оподаткування платить військовий збір за свій дохід, а також утримує його за своїх працівників. До речі, що стосується найму працівників, нагадаю, що він одинаковий як для юридичних осіб, так і для ФОПів. Я вже зняв окреме відео про те, як прийняти працівника на роботу офіційно. Якщо вам його актуально переглянути, залишу його за посиланням у підкастці. Перейдемо до ФОПа на спрощеній системі оподаткування. Тут, в принципі, оскільки це спрощена система оподаткування, все дещо простіше, оскільки ФОП на спрощеній системі оподаткування не є платником військового збору. Причому ФОП на спрощеній системі оподаткування не є платником військового збору на будь-якій групі, на першій, другій, а також в тому числі і на третій групі він не платить військовий збір разом з 5% єдиного податку. Крім того, ФОП на четвертій групі сільськогосподарські виробники теж не платять військовий збір. Проте, знову ж таки, ФОП на спрощеній системі оподаткування, як і ФОП на загальній системі оподаткування, зобов'язані отримувати військовий збір з заробітної плати працівників, які в них офіційно працюють. До речі, нагадаю, що про військовий збір звітується у звіті 1ДФ щоквартально. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і ви змогли собі нарешті повністю прояснити порядок сплати військового збору у ФОПа. Якщо вам потрібні юридичні послуги чи консультації, ви знаєте, як мене знайти. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Обов'язково перегляньте інші відео, що є на моєму каналі, а там вже багато цікавого. Побачимось в наступному відео.